Суперник нашого колективу перед цим туром посідав четверту сходинку турнірної таблиці. Проте металургівців це не налякало. Вони з самого початку матчу діяли агресивно в атаці, до чого гості виявилися не готовими. Вже в дебюті поєдинку запорізьці могли відкривати рахунок. Богдан Могильний викотився майже сам на сам з кіпером Минає Андрієм Поповичем, але затягнув з ударом, упав у зіткненні із захисником. Але арбітр матчу в цьому порушення правил не огледів. Згодом небезпечно пробував Денис Білоусов, перекидаючи воротаря. Трохи не вистачило влучності. У Минає в першому таймі був лише один момент. На 19-й хвилині металургівці забули у своєму штрафному майданчику Роберта Гегедуша. І один з кращих бомбардирів ліги своїм шансом скористався. Запорізьці мали ще одну нагоду розписатися у воротах суперника. Але удар Едуарда Сарапія зі штрафного витягнув Андрій Попович. У нас в цій грі, да, були моменти, були це, але, к сожалению, наше індивідуальне майстерство наших гравців поки не дозволяє забити хоча б один гол. По перерві металург пропустив ще одного разу. На 59-й хвилині інший голеадор Минає Анатолій Нурієв упіймав на протиході захисника господарів і акуратно поклав м'яча у ближній від себе кут воріт. Створивши комфортний запас, закарпатці збавили оберти. Кінцівка матчу пройшла досить спокійно. 2-0 – перемога Минаю, який вийшов на третю сходинку в турнірній таблиці. Мені сьогодні сподобалася гра моєї команди. Мої хлопці сьогодні були агресивні. Вони були налаштовані на перемогу, ще я їх і вітаю. Наступний матч «Металург» проведе на виїзді. 28 вересня підопічні Івана Богатиря в Краматорську зіграють з «Авангардом». Вдома ж ми побачимо «Металург» 5 жовтня. Цього дня суперником на стадіоні «Славутич-Арена» стане Луцька Волинь. Дмитро Попов, Сергій Регеда, телеканал «Зет».